Медик повинен бути беземоційний. Щоб не трапилося, виконує свою роботу, хто б це не був. Куля – санінструктор бригади Національної гвардії України «Спартан». Чоловік розповідає, почав військовий шлях з АТО ООС. Там 4 роки був у піхоті. Згодом півроку працював на швидкій. Втім, 24 лютого повернувся до лав Сил оборони. До серпня у піхоті, спочатку у опергрупі, а потім вже у піхоті. А коли почали планувати евакуацію, тобто як це робити і так далі, мене відправили на навчання, а потім я якраз так би по профілі далі пішов. Куля розповідає, спочатку був бойовим медиком, тоді надавав допомогу в окопах або бліндажах на передовій. Нині ж забирає поранених з точки евакуації та відвозить до стабілізаційних пунктів. Машини доводиться мити кожного дня, тому що хлопці, коли виходять, вони в багнюці, поранення в крові, це змішується все. Тому вона зараз вважається ще дуже чистою. В екіпажі Кулі – 2 людини – він та водій. Тож життя побратимів лише в його руках. В дорозі Куля самотужки виконує реанімаційні дії, зокрема, непрямий масаж серця та подачу кисню. Передали важкого, він багато крові втратив. Там було, крім очевидних поранень, було ще, які не замітили. Тобто і воно ще сушилося. Там зробив тампонаду і так далі, якось кричав, звертав увагу на біль, тобто реагував. А потім замовчав. А ми в дорозі були, пусть провірив, не б'ється серце. Заводив я його хвилин 40 десь. Нині врятований побратим вже повернувся в стрій та далі боронить кордони держави, каже Куля. А сам медик у листопаді отримав нагороду за врятоване життя. Каже, події, які цьому передували, відбулися на Донецькому напрямку. Це було в січні. Ми заїхали до Солідару. Потім почалися дуже, так скажемо, активні дії. Ми працювали без зміни, без перерву, тому що два екіпажі цього навіть не вистачало. Тому що тільки один приїхав, інший в дорозі, і вони мінялися. Так було 3 доби приблизно. Їжа, вода – це було на обратній дорозі. Коли ми вже з стапункту поверталися до місця евакуації. Чоловік розповідає, після бойових виїздів страху немає, адже усі дії відпрацьовані до автоматизму, щоб не розгубитись навіть під час шквального вогню з боку окупантів, каже Куля. Не закривай. Другий, наоборот. Да. Сколько дурней? Давайте вот так. Ты поднимайся, мы зацикливайте на него. Расслабься. Та голову не укривай. Якось так ми працюємо. Викладаємося на повну, рятуємо життя. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.